Гості з-за океану і не тільки. Наприкінці літа Прикарпаття прийматиме форум української молоді діаспори. 2-3 сотні етнічних побратимів з'їдуться на Івано-Франківщину, ледь не з цілого світу. Все для того, щоб побачити, як розвивається Україна, а також розповісти, чого ж досягла діаспора впродовж останніх років. Такий феномен, як діаспора, в Україні дуже мало відомо про напрацювання, надбання, досягнення, що це взагалі доробилась діаспора за останніх 130 років. Ну, так що і таким чином ми розбиваємо цей стереотип. Ну, існують відповідні стереотипи в Україні щодо діаспори, що діаспора – це Канада, що це там мішок грошей, це доляри, тому подібно. Наразі програма заходу на стадії формування. У планах молодіжний табір, конференція та річні збори Світового конгресу українських молодіжних організацій, який і є ініціатором форуму. А на завершення – діаспора-фест за участю сучасних українських гуртів із-за кордону. Не залишаються осторонь дійства і місцеві активісти, котрі обіцяють долучитися до його проведення. Кажуть, форум стане чудовим полем для творчості та спілкування. Тепер вся молодь всередині України дуже згуртована, але залишилось згуртуватися ще по всьому світу. Це обмін досвідом, це спілкування, це розширення свого світогляду, набуття якихось нових умінь і обмін якимись креативними ідеями. Адже молодь вона сама по собі дуже креативна, творча, активна, і вона повинна десь себе реалізовувати. Між тим, теми форуму різноманітні, кажуть організатори. Це і співпраця України з діаспорою, також бізнес, мас-медіа та багато іншого.